6 червня відбулася робоча зустріч голови Тячівської ОТГ Івана Ковача із консулом Угорщини в місті Берегово Матюшем Сіладі. В ході засідання обговорили ряд важливих питань, які стосувалися подальшої співпраці. Сьогодні провели мітинг, зустріч з господином мером, з Ковачем. Я думаю, что наши отношения очень перспективны, как и прошлые годы показывали, все больше и шире станут совместные проекты. Это в основном проекты на благо населения, что касается развития инфраструктуры, развития системы здравоохранения, культурных связей. Я видел, как очень важный элемент наших отношений – это побратимые отношения между нашими городами. На зустрічі Матюш Сіладі зауважив, що співпраця з часом буде тільки посилюватися. Також голова Тячівської ОТГ зазначив, що у їхній громаді проживає близько 20% угорців. На цій зустрічі підняв питання про подальшу співпрацю з містами-побратимами. Домовилися, що у вересні місяці ми будемо на дні міста мати зустріч з усіма містами нашими партнерами Угорщини і консул для того, щоб продовжити тісну співпрацю, яка між нами вже є, і намітити нові шляхи для подальшого розвитку громад в контексті можливих обмінів як делегаціями, так і іншими можливостями. Під час завершення зустрічі консул доповнив, що Угорщина має ще багато проєктів із допомоги Закарпаттю, і це стосується не лише угорської меншини.